Гофра, картон, віск, парафін, любов та віра в ЗСУ. Такий нехитрий склад свічки у бляшанці. Вона здатна до 6 годин зігрівати бійців в окопах. Потрібно, щоб гофрокартон повністю був пропитаний для того, щоб жодні погодні умови не були страшні для цієї свічки. 5 днів на тиждень Ольга з чоловіком працюють адвокатами. У вихідні перевтілюються у волонтерів. Андрій рубає парафін, розпалює буржуйку та топить віск за технологією у пропорції 1:1. Нам почали казати, що Олю, твої свічки накоптять, вони так гарно пахнуть, тому що намагаємось використовувати харчовий парафін, натуральний віск. Гофрокартон крутять на спеціальних приладах доньки Ольги – Поліна і Надія. Ці машинки для скручування родині подарували інші волонтери. Машинка допомагає, тому що дуже важко такий картон заматувати власноруч, тому допомагає машинка. Напхані картоном бляшанки заливають воском, що кипить. Важливо не перегріти, каже Ольга, бо почне пінитись. Ми залили повністю, але пройде трошки часу, усядеться це все і потрібно буде знову ще підлити. Нюансів багато, розповідають волонтери. Високі бляшанки не підходять, бо віск не вигорає повністю. На виробництві важливі сухі умови, аби картон не промакав. Усім премудростям навчались у колег-волонтерів у Фейсбуці. Потім спробували самі. Ми вирішили одного разу спробувати. Тим більше ми розуміємо, що становиться холодно, хлопцям потрібні ці свічки. Ну і спочатку ми так з чоловіком залили десь там десяточок, спробували, віддали знайомим. Окопні свічки вийшли якісні і корисні для бійців, тож військові почали замовляти іще. Потім мені почали приходити такі заявки: Оля 50, Оля 100, Оля 500. Ну, ми вже зрозуміли, що в нас вже іншого немає виходу, крім як весь вільний час присвячувати тому, щоб робити свічки. Оля, привіт. Дякую за свічі. Тепло і уютно. До справи підключились і друзі сім'ї. Сусід обрізає за високі бляшанки, хтось допомагає крутити картон. Типографія обрізає його до потрібної висоти. Волонтери приносять парафін та форми. Ольга радіє, коли хтось приносить якісну сировину, бо матеріали для свічок не дешеві, особливо віск та парафін. Ось такі баночки нам надіслала дівчина Івана зі Львова. Це відбраковані баночки, але вони продавалися. Продавалися на OLX по 2,50 за штучку. І вона не тільки оплатила палету для нас з Дніпро, ми її розділили між 4 Олями, які в Дніпрі також роблять свічки окопні. Такі свічки, каже Ольга, і зігріють, і просушать бліндажі. На них бійці навіть кип'ятять воду. Вона освітлює, звичайно, але це не її головна якість. Вона, в першу чергу, дуже гарно обігріває, вона сушить бліндажі, тобто дві великих свічки можуть просушити бліндаж. Ну і, звичайно, коли мокрий одяг, коли військові десь там в воді стоять в цьому бліндажі, то, звичайно, дуже ці свічки їх виручають. Своє маленьке виробництво сім'я називає власним фронтом і вкладом в нашу перемогу. Найбільша нагорода, ділиться жінка, це знати, що їх маленькі свічки обігрівають бійців в холодних окопах. Ірина Кузьміна, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.